Великі бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні і преподобні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Сьогодні, у восьмий день після Різдва Христового, в перший день нового календарного року, Христова Церква святкує пам'ять одної дуже глибокої, часом незнаної нам до кінця за своїм змістом події. Відповідно до старозавітнього закону, восьмиденне хлоп'ятко Ісус батьки принесли в цей день до храму, де Він отримав законне обрізання, а відтак найменування, отримав те ім'я, окрім якого немає спасіння людині. Ім'я йому Ісус, що означає «Бог спасає», «Єгошуа – Спаситель». Але чому ми з вами святкуємо цю подію, переживаємо особливо її у восьмий день? І чому саме восьмий, а не третій чи сьомий? І чому саме цей восьмий день стає початком нового року? Навіть ті символи, які Святе Письмо заключає в цифри, кажуть, що тут діється щось дуже цікавого і глибокого. Обрізання було знаком союзу, договору, угоди, завіту, який Господь Бог заключив з Авраамом. Взагалі, союз, завіт, його зміст, значення було осердям усього релігійного життя вибраного народу. Ця угода між людиною і Богом означає, що Бог обіцяє людині свою вірність, а натомість людина взамін обіцяє свою вірність своєму Богові, Творцеві і Спасителеві. Угода про взаємну вірність. Я буду твоїм Богом, а ти будеш моїм народом. Цікаво, що впадає відразу у вічі нерівність тих, хто приступає до такого заповіту чи союзу. Бо Бог є вічний, Бог є всемогутній, а людина живе на землі певний проміжок часу. Її сили є завжди обмежені. Але Бог кличе людину до себе. Кличе, незважаючи на те, що знає, що та людина не дотримає слова. І так і сталося. В часах до Ісуса Христа пророки постійно картали ізраїльтян про те, що вони зламали заповіт з Богом. А те обрізання, яке наказав Бог зробити Авраамові і його потомкам, мало бути пам'яткою, пригадкою про дану Богові обіцянку вірності. А з іншого боку, пригадкою, що Бог є вірний у дотриманні своєї сторони угоди. Якраз це слово про вірність Бога даному словом людині. Начебто є одним із прикмет Бога, про які ми читаємо у книгах Святого Письма. Бачачи це, Давид співає: «Велике до нас Його милосердя і вірність Господа повіки». А так ставалося, що людина була обрізана тілом, але не обрізана своїм серцем.
як говорили про це пророки, носила на тілі обрізання вірності Авраама Богові, але своїм життям зраджувала тому знаку, який носила на своєму тілі. Цікаво, що святий Стефан, первомученик і діякон, так говорив до своїх убивць: «Ви не обрізані серцем і вухом, ви завжди, як і батьки ваші, противилися Духові Святому». Але сьогодні ми бачимо щось дивне. Бог став людиною і виконує людську сторону цього заповіту. Бог начебто переходить на сторону того, хто є його партнером. Бог став людиною для того, щоб виконати людську частину тої угоди. Бо Божа частина є вірна і дотримана. В тому полягає зміст тої любові і милосердя, того спасіння, яке Ісус Христос знаменує в цей день для людини. Бог спасає людину через те, що, незважаючи на її власну вірність, незважаючи на власну невірність людини, зберігає свою спасительну любов до неї. Навіть коли людина невірна, Бог свою вірність від неї не відкликає. Бог є милосердний, і його вірність спасає людину від її власних гріхів. Цікаво, що це слово про вірність є щось, що дуже глибоко знаменує час нового заповіту. Сьогодні ми святкуємо цей самий день пам'ять святого Василія Великого, який усім своїм життям намагався бути досконалим християнином. Тобто намагався здійснити ті умови нового завіту, які Господь Бог уклав із своїм новозавітнім Божим людом, із Церквою Христовою. Кожен з нас в день свого хрещення дав Богові обіцянку відректися диявола і всіх його служінь. І ми з вами прирікали устами наших хресних батьків бути вірними Богові, вірними Христові і тільки йому служити. І це Василій Великий намагався здійснювати у своєму житті. Його питалися, його учні, хто такий істинний монах? Він відповідав, що це є ніщо інше, як справжній християнин. Якщо Господь Бог сам стає гарантом моєї йому вірності, посилаючи нам свого єдинородного Сина, даруючи нам дар хрещення і благодать Святого Духа, то означає, що ми з вами можемо дотримувати наші присяги і обіцянки, які даємо Господу Богу і один одному, не власною силою, не силою власної досконалості, але силою і діянням Святого Духа. Ось яке значення глибоке має сьогодні ця подія, як благовістя нового заповіту для усіх нас з вами. Ми сьогодні розпочинаємо новий рік. До речі, число 8 було благовістям нового. Нового, що в старому часі ще не знали. Бо старозавітній народ жив ритмом 7 днів сотворення світу. А 8-й день означало благовістя якоїсь цілковито нової дійсності, яка настане лише тоді, коли Бог по-новому торкнеться свого світу, торкнеться світу людини, увійшовши у нього. Розпочинаючи цей новий рік, ми чуємо Боже Слово до нас скероване про те, що велике до нас Його милосердя і вірність Господа
повіки. Господь Бог в тому новому часі, в тому новому році буде з нами, бо Він вірний. Навіть тоді, коли ми з вами можемо зраджувати своїм обіцянкам, присягам і часом навіть своєму християнському покликанні. Велике Його милосердя до нас, яке є більшим за нашу з вами гріховність. І наша надія є саме в тому, що не ми є вірні Богові, а Бог є вірний нам. І на нас довершить діло спасіння, яке Він сьогодні об'являє в імені свого єдинородного Сина, якого Марія і Йосиф принесли цей день до Божого храму. Молімося сьогодні за Боже благословення для нашого народу у цьому новому році. Ми сьогодні ніяк розуміємо, що ми можемо бути стійкими, можемо перемагати зло у нашому особистому житті і можемо перемогти нашого сильнішого, часами від нас, ворога лише силою вірності і любові Божої до нас. І Господь Бог буде продовжувати діло спасіння в історії українського народу і в цьому новому часі. Сьогодні помолімося за всіх тих, які прирікали вірність Богові і людям. Помолімося за усіх християн України, щоб ми з вами за покликом святого Василія Великого були справжніми християнами. Щоб ми могли гідно відповісти на те велике покликання Господа Бога, звернене до нас. Помолімося сьогодні за вірність наших християнських подруж. Щоб чоловіки були вірні своїм жінкам, а жінки вірні своїм чоловікам, здійснюючи цю подружню присягу, яку вони складали в день таїнства шлюбу. Помолімося за наших богопосвячених осіб, монахів, монахинь, наше духовенство, які складали присягу бути вірним своєму посвяченню і своєму покликанню. Бути вірними своєму богопосвяченому життю. Щоб наша церква втішалася святими і великими подвижниками, які би були свідками Божої вірності через їхню вірність Богові. Сьогодні, зокрема у Києві, давайте помолімося за всіх тих, які сповняє свій громадянський, професійний обов'язок вірно і досконало для добра нашого народу. Помолімося за наших воїнів, за їхнє виконання вірно військової присяги, за наших медиків, працівників різних служб. Сьогодні у Києві день трауру і жалоби. Це і найбільший удар з неба, який отримала Україна 29 грудня. Вже на сьогоднішній день тільки у Києві приніс 28 невинно убієнних наших братів і сестер. І сьогодні по літургії ми будемо служити панахиду за упокійну молитву за них, за всіх жертв цієї війни на українській землі. Помолімося, щоб наш народ був вірним Богові. Вірним тим обіцянкам хрещення, які ми отримали тут у Дніпрі, в часах святого князя Володимира. Помолімося, щоб ми, християни України, які відновили союз з Богом в момент освячення цього Патріаршого собору, жили відповідно до даних Богові обіцянок. А тоді ми побачимо в нашому особистому, суспільному,
державному, народному житті, що велике Його до нас милосердя і вірність Господа повіки. Амінь. Христос народився.